Наприкінці цієї зими, серед білого дня, жертвою зловмисників став відомий український співак Павло Зібров. Крадія вистачило хвилини, щоб витягнути з його машини сумку з грошима, документами, ключами від квартири та особистими речами артиста. Гроші я ніс на роботу для того, щоб видати аванс колективу. Не доніс, виходить, вкрали. Це важко повірити, та співак уже не вперше стає жертвою грабіжників. 12 років тому у нього вкрали автівку вартістю майже 100 тисяч доларів. У 2013-му ситуація повторилась. На цей раз співака залишили без машини, яка обійшлася йому у 1,5 мільйона гривень. Та на цьому нещастя родини Зібрових не припинилися. Навіть більше. Минулого року за звичку зберігати гроші вдома Марина та Павло Зіброви мало не поплатилися власним життям. У нас на дачі, на спец зараз називається хунта. Вона займається з педагогами, які приїжджають і вчать на затримання, на постріли, на охорону. От. І чули, як пробралися до паркану, який відділяє від лісу. І вона туди кинулася з лаєм, але через там півхвилини пролунав постріл. Але в неї не попали. Низка цих страшних подій змусила співака замислитися, а чи не втрутилися в його долю надприродні сили? Можливо, щось і пороблено. Що ж це насправді? Сумний збіг обставин чи втручання надприродних сил? Чому одним людям гроші рікою пливуть до рук, а інші трудяться до сьомого поту, але постійно втрачають усе нажите важкою працею? Энергия денег – это жизненная энергия, которая нас с вами окружает. То есть из жизненной энергии состоит абсолютно все, что мы видим, все, чем мы дышим, и все, что, в принципе, есть во Вселенной. На наличие либо отсутствие денег влияет очень сильно быт человека и его мысли, и его внутреннее эмоциональное состояние. Що ж не так роблять люди, які постійно втрачають гроші? Яких помилок припускаються ті, хто елементарно не може заробити на прожиття? Некоторые люди боятся зарабатывать больше. Почему? Потому что заниженная самооценка, много страхов. Бедный человек всего боится, он ищет подвоха, он боится рисковать, ему проще жить стабильной жизнью, и он боится вкладывать. Бедные люди, они скорее потратят деньги, чем отложат на что-то важное в своей жизни. Отже, перша помилка, якою ви можете відлякувати статки – це негативні думки. Чим більше їх у вас, тим більша вірогідність, що ви ніколи не розбагатієте. А ще однією причиною бідності можуть стати ваші звички. Мужчины у нас очень небрежно относятся к деньгам. Они могут располагаться и в карманах, и в портмоне, которые складываются. Это не совсем правильно. Неймовірно, ви втрачаєте гроші просто тому, що не придбали для них зручний і правильний гаманець. Та не тільки це може відлякувати від вас енергію грошей. Збитки і витрати притягують також зіпсовані речі, надколотий посуд, тріснуті сувеніри та дзеркала, зіпсований одяг, який ви зберігаєте про всяк випадок. Если в вашем доме существуют какие-либо поломки, это может быть и сантехника, или какие-то электроприборы, которые не работают. Это все означает, что у вас есть некий затор в делах. То есть вы будете испытывать сложности в реализации и в достижении ваших целей. Та негативно впливати на вашу взаємодію з енергією грошей можуть не лише ваші звички, а й люди з вашого оточення. Вам часто заздрять, ви завжди попереду конкурентів. Стережіться, ваш успіх може принести вам крах. Дійсно існує такий вид ритуалів, як порча, яку наводять на бідність. Це зазвичай ритуали, які направлені на перекриття фінансового каналу. Найчастіше таку порчу можуть наводити люди із заздрощів або таким чином, якщо є бажання, прибрати когось з конкурентної боротьби. Людина може раптово втратити прибуток, який мала до цього. Це відбувається дуже різко і швидко. Симптоми порчі на бідність досить схожі на ситуацію, що відбувається у родині Зібрових. Невже знаменитий співак став жертвою чорної магії? Просто зараз на ваших очах ми попросимо людину із надможливостями перевірити, чи є на зірковому подружжі сліди магічного впливу.
Я не можу сказати, що Павло Миколайович має якусь наведену порчу. Він має дуже позитивний енергетичний канал. Це, скоріше, неуважне ставлення до грошей. Треба більш концентрувати свою увагу на тому, як зберігаються гроші і як ними користуватись. Якщо річ не в магічному впливі, то в чому ж тоді? Як уникнути втрат і приманити примхливу енергію грошей? Виявляється, наука-психологія вже давно вивчає здатність людини силою власної думки змінювати стан свого гаманця. Для привлечення успіху і багатства существует афірмація. Наприклад, я достоин больших денег. Я открыта для денег в моей жизни. Неймовірно, але ці прості слова можуть активізувати енергію грошей і збагатити вас. Але лише на словах зупинятися не варто. Наступним кроком має стати вибір правильного гаманця. Красный цвет кошелька – это яньский цвет, который привлекает энергию. Это вообще цвет активации энергии. Поэтому очень здорово, если вы будете использовать этот цвет в своих кошельках. Але що робити, якщо червоний колір вас дратує? Все дуже просто. Є легкий та дуже швидкий тест на визначення вашої індивідуальної палітри збагачення. Якщо дата вашого народження, а саме день, закінчується на число 0 та 1, вам підійдуть білий, сірий, сріблястий, жовтий та коричневий. Якщо 2 та 3, ваші кольори чорний, синій, сріблястий або золотистий. Ваша дата закінчується на 4 та 5, тоді обирайте серед чорного, синього чи зеленого. Останні цифри 6 та 7 – найкращі варіанти серед червоного, рожевого, зеленого та салатового. Ну і цифри 8 і 9 – влучні варіанти – це жовтий, коричневий та тілесний. Отже, ідеальний гаманець уже у вас у кишені. Наступним кроком до неймовірного збагачення має стати прибирання у власному будинку. Щоб не було лишніх речей, не було нагромождень, і чоловік чувствовал себе комфортно. Очень важно проветривать помещение, потому что вы меняете энергию, вы впускаете свежую энергетику в ваш дом. При этом вы чувствуете наполненность, свежесть, и у вас появляется желание двигаться вперед. Від старих речей варто позбавлятися без жалю і з легким серцем. Вибрасовує старе, ми освобождаємо місце для чогось нового і важного в нашій житті. Аби остаточно перекрити енергетичні пробоїни, через які енергія грошей може витікати із вашого дому, застосуйте невеличку хитрість із сантехнікою. Красные ленточки на трубах – это хороший метод зафиксировать негативную энергетику в том помещении, в котором находится, допустим, ванной с туалетом. Поэтому прекрасный метод, который каждый может использовать с легкостью. Ви мрієте не просто утримувати сталий рівень доходу, а змусити кошти працювати на ваше збагачення? Тоді активуйте зону багатства. В этом году, в 2016, есть два сектора, которые относятся к стихии денег. Это восточный сектор и юго-западный, так как там располагаются денежные энергии, девятки и восьмерки. Чтобы их определить, конечно, потребуется компас. Но сейчас можно использовать либо обычный туристический компас, либо есть приложение в различных телефонах. Это сделать очень просто. Коли зона вже визначена, беріться до її облаштування. Для цього використовуйте картини із зображенням живої природи, статуетки Хотея або Будди, декоративні фонтанчики. А ще не забудьте поставити в цю зону один або навіть декілька вазонів, адже енергія квітів – це могутній талісман для притягування грошей. Каждое растение, в принципе, несет с собой определенную энергию. Для людей, кто хочет побольше привлечь к себе деньги, да, удачу заработать эти деньги, рекомендуется, например, вот красула, да, денежное дерево. Также для привлечения богатства и как бы финансовой энергетики очень хорошее растение сенсовьерия, или в народе его называют также тещин язык. Але якщо усі хитрощі вже спрацювали і у вас нарешті з'явився капітал, одночасно з ним виникає і нове відчуття. Відчуття страху перед втратою свого майна. Постає питання, де зберігати кошти? Люди привыкли прятать деньги под подушкой, потому что своя рубашка ближе к телу. Проще довірять собі, чим отдати банк. Але якщо не бажаєте втратити усе, заберіть гроші зі спальної та ванної кімнат. А схованку краще організуйте у кухні чи вітальні. Там їхня енергія розкриється наповну і працюватиме на вас. А щоб захиститися від злодія, існує простий, але надзвичайно дієвий спосіб.
Марина та Павло Зіброви так стомилися від постійних крадіжок, що погодилися стати учасниками нашого експерименту. Ми відкриємо двері їхнього будинку для професійного злодія Володимира Шиповалова. Та спершу з Павлом та грошима попрацює наш фахівець. Зазвичай гроші несуть на собі дуже багато енергетики, бо вони проходять через багато рук. І злодій відчуває і йде на цю енергетику. Зараз я покажу, що треба зробити, і я гадаю, що ці заходи допоможуть вам. Для зняття енергетичних нашарувань із грошей Анастасія використовує свячену воду та сіль. А також аметист. Він має допомогти володарові грошей визначити те саме безпечне місце, яке не знайде жоден злодій. Павло омиває руки, а Анастасія перевіряє, чи перекрився потік енергії. Добре, ви готові. Отже, тепер я запрошую вас заховати гроші. Не керуйтеся вашим розумом. Слухайте своє серце. Заховати від злодія зараз гроші? Так, заховайте. Павло прислухається до власних відчуттів. Потім визначається, у якому місці його грошам буде найкомфортніше. Тут ми сховаємо. Раз. Повторюйте, будь ласка, за мною. Нам треба тричі поплескати в долоні. А для чого? А для того, щоб завершити наш ритуал, встановити так званий купол захисту і чекати на результат. Сподіваюсь, що ми його запечатали хорошо. Настав час запросити Володимира. Володимир Шиповалов. У минулому професійний злодій. Тюремне прізвисько Лорд. Мав 5 судимостей. Загалом за ґратами провів 13 років. Хто, як не він, може знати, де знайти заховані гроші? Побачимо, що спрацює краще – багаторічний досвід та інтуїція злодія чи енергетичний купол, створений за допомогою нехитрих маніпуляцій. Да-да-да-да. Можна? Заходь. А ми тебе чекали. Кілька секунд на сканування приміщення, і Володимир починає обирати звичні прибуткові місця. На це у нього всього 3 спроби. Ну, от під картину, на самом деле, можна заглянути. Це, думаю, що защитить наша Божья мама, да, и, ну, такие, как я, бы заглянули бы в любом случае. Заглядывайте. Перша спроба мимо. Вот вторая была бы попытка вот сюда. Там холодильничек у нас был, но він поломався. Ага. Но вино, бар остался. В морозилку, кстати, тоже сверточки ложат деньги. Морозилку. Друга спроба. Теж без улову. Что ж такое? Я что-то не понял. Как так? Этого не может быть. Кілька хвилин Володимир роздумує. Потім робить останню спробу. А в графинчик вы не кинули туда вот так? Можете подивитися. Да. Ну, реально, тут нету, тут водичка какая-то. Священна. Священна? Да. І знову нічого. Це просто неймовірно. Енергетичний купол таки працює. Тогда розказуйте, куди ви все-таки її спрятали. Ну, реально, мені вже аж інтересно, куди ж можна було так, щоб я її пачечку не знайшов. Тобто нюх підвів. Підвів. Володя, нюх підвів. Покажіть. Раз. Я ж ще хотів туди заглянути. У мене навіть якась мисль тут увела. Завтра називається. Да, знаєте, приходіть завтра, сьогодні не подаємо. Да? Ви розвінчали мою корону. Корону, зняли, да. З мене, да? Володимир іде з порожніми руками. Сьогодні точно не його день. Наш ритуал спрацював. Я сподіваюся, що від сьогодні маленькі хитрощі, які допомагають очистити гроші, захистити, будуть працювати завжди. Сподіваюся. Спасибі вам за експеримент. А цими руками очищеними я буду писати гарні пісні, творити гарну музику, прославляти життя. І щоб нікого, ніхто нічого не крав. Дай Боже. Щоб злодії залишились без роботи.
Тож розвивайте свій природний потенціал, не гребуйте елементарними захисними техніками і накопичуйте свій перший мільйон. Далі буде легше.